Ініціатива «Дані міста» Коломийська міська рада підписали двосторонній меморандум про співпрацю. Це результат перемоги міста у відбірковому турі всеукраїнського конкурсу «Відкритий виклик», розповідає Руслана Величко-Трифоньок, керівник проекту «Дані міст». Це спільний проект громадянської мережі «Опора» та «Техсоп». Загалом подалося 55 міст на конкурс. Ми обирали 5 міст. Це виходить 11 міст на одне місце. Коломия виграла, і Коломия в нас перше місто, з якою ми підписуємо меморандум. Сьогодні у нас такий веселий старт. Цей проект допоможе нашому місту впровадити політику відкритих даних. Міська рада отримала шанс на аудит своєї інформації та якісне її оприлюднення. Даних дуже багато. Якщо бюджет міста Коломиї 500 мільйонів гривень, то навіть поділити на кількість робочих днів, зрозуміло, що операції йдуть до 2-3 мільйонів в день. Є дні, де проходять операції по 20-25 мільйонів. Це гроші громади. І їх має громада бачити. От якщо нам вдасться хоча б залучити, збільшити доступність і бажання громади дивитися ті дані, хоча б на 10%, повірте, і нам буде легше працювати. Бо, в принципі, проект передбачає, щоб і ми свої помилки бачили. Підписання меморандуму вигідне для кожного мешканця, а також туриста Коломиї, переконує керівник проекту «Дані міст». Тепер, каже, робота за місцевими мешканцями та активістами, адже саме вони повинні визначити пріоритетні набори даних. Якщо влада погоджується їх оприлюднювати, то чому би для них не говорити, які саме ви хочете бачити? А потім на основі цих даних можна ж по суті розробляти сервіси або їх запозичувати, де є відкритий код, і просто навсього впроваджувати їх у місті. Першочергово в рамках проекту у Коломиї працюватимуть над аудитом даних, ну а далі над сервісами, які повинні спростити життя містянам, розповідає журналіст Євген Гапич. В принципі, якщо вони введуть дійсно електронну систему в садочках, в школах, в лікарнях, то це досить важливий крок і буде прозоро, тому що в цій черги вже не зможуть запхатися якби зайві люди або на папері десь вже зможуть змінити. Це все можна буде відслідковувати навіть досить простими варіантами, скачувати раз на місяць електронні черги, вже дивитися їх зміни. Чи там 20 чоловік, чи там Іванов зайшов перший, а чомусь він стояв 10. Тобто це, ну, досить важливий крок буде. Впровадження цього проекту вдосконалить роботу журналістів, певен Євген Гапич. Перше, більш чіткі матеріали будуть, тому що і менше часу я буду витрачати на пошук інформації. Фактично зараз проблема, ну, пробіл в міській раді, на сайті є те, що рішення сесії міської ради, виконкому, саме голосування, хто як голосував, воно все заархівовано. Тобто мені треба викачувати цей архів і потім вже шукати. А якщо взяти, до прикладу, мені треба знайти рішення за 2010 рік. Ну це просто кошмар. Це, ну, нереально, це ти шукаєш, можеш по півдня шукати це рішення, порівнювати його, відкривати, дивитися. Я думаю, якщо вони зроблять дійсно, як це зроблено, там є дата або прозоро, така система, де набираєш і йде чіткий пошук, тоді це буде досить легше не тільки для журналістів, тут і для коломиян буде легше подивитися, де що, яке рішення. Опісля підписання меморандуму керівники проекту та активні мешканці міста продовжили обговорення, щоб визначити найактуальніші набори даних. Згодом на сайтах «Дані міста» Коломийської міської ради з'являться опитувальники, де кожен охочий зможе оприлюднити свої думки та побажання.